Під обласною прокуратурою рибалки Дністровського лиману влаштували мітинг. Акція «Стоп корупції» має на меті привернення уваги до браконьєрства в Одеській області. Рибалки чотирьох підприємств і представники однієї з громадських антикорупційних організацій міста вимагають від прокуратури внесення конкретних фактів порушень закону представниками рибохорони до єдиного реєстру досудових розслідувань. В рамках проведення досудового розслідування у кримінальному провадженні ми просимо звернутися до суду із клопотанням щодо відсторонення на час проведення досудового розслідування слідчими органами начальника обласного управління Держрибоохорони Юрчука. До мітингувальників вийшов представник прокуратури і після проведеної бесіди з представником рибалок прийняв офіційне звернення. Окрім того, прокуратура запропонувала провести робочу зустріч для вирішення основних питань. Сейчас мы уже провели предварительную встречу с представителями общественности, людей, которые пришли с сегодняшней проблемой, вникли в суть вопроса. Сейчас предложено даже дополнительно провести рабочую встречу с руководством прокуратуры области, чтобы дополнительно оговорить все моменты, изложенные в заявлении.